Сьогодні о 9 ранку у Хмельницькому міськрайонному суді розглянули справу президента України Володимира Зеленського щодо порушення карантинних вимог. Ні глава держави, ні його представник на слухання не з'явився, каже суддя Андрій Місінкевич. Судове засідання викликалась особа, яка притягується до адміністративної відповідальності. Так, на зазначений день і час не з'явилася. Про причини неявки на сьогоднішній день суд не повідомлений. Заявка питань про відкладення розгляду справи до суду не надійшло і на час слухання справи судді не повідомлені. Андрій Місінкевич додає, присутність особи, яка притягується до адміністративної відповідальності за статтею 44 зі значком 3 Кодексу України, не обов'язкова. 3 червня 2020 року близько 17 години 30 хвилин в громадській споруді «Лямур» Зеленський Володимир Олександрович перебував без захисної маски, чим порушив правила щодо карантину, встановлено під пунктом 1 пункту 3 постанови Кабінету міністрів України від 20.05.2020 року номер 392. Після повернення з нарадчої кімнати суддя зачитав ухвалу, в якій йдеться, що адміністративне правопорушення є. Проте на президента України під час виконання своїх обов'язків діє закон щодо недоторканності. Пояснення: особа, яка притягується до адміністративної відповідальності по суті порушень, де зазначено, що визнаю вину. Нагадаю, 3 червня під час робочої поїздки на Хмельниччину президент Володимир Зеленський випив каву в одній з кав'ярень міста в той час, коли закладам було заборонено приймати відвідувачів в приміщенні. Разом із ним були головний санітарний лікар Віктор Ляшко, голова Хмельницької ОДА Дмитро Габінет, хмельницький міський голова Олександр Семчишин, перший заступник керівника Офісу президента Сергій Трофімов та керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Сьогодні розглядали справу за порушення карантинних норм і головного санітарного лікаря України Віктора Ляшка. Суддя Хмельницького міськрайонного суду Надія Салоїд ухвалила рішення сплатити штраф у розмірі 17 тисяч гривень. Обвинувачений у скоєнні адміністративного правопорушення у суд не з'явився та не подав клопотання про перенесення розгляду справи. Ляшка Віктора Кирилловича визнати винним у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого статтею 44 значком 3 Кодексу України про адмінні правопорушення, та накласти на нього стягнення виплати штрафу у розмірі 1 000 неоподаткованих мінімум доходів громадян, що становить 17 тисяч гривень. Тягнути Ляшка Віктора Кирилловича на суд держави судових звів в сумі 420 гривень 40 копійок. Відповідні рішення про стягнення штрафу у розмірі 17 тисяч гривень суддя Надія Салоїд ухвалила також стосовно власника кафе Андрія Мельниченка та першого заступника керівника Офісу президента Сергія Трофімова. Ані обвинувачених, ані представників у суді не було. Рішення суду вони можуть оскаржити у Хмельницькому апеляційному суді впродовж 10 діб. Анастасія Збродова, Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.